Це пожежник Харківського аеропорту Олександр Почуєв. Коли почалася війна, Олександр виїхав із Харкова в село Черкаські Тишки. Просто хотів забрати звідти батька, але ворожі війська на той момент уже заблокували всі виїзди, і вирватися назад вже було неможливо. Місцевий колаборант здав Олександра рашистам. Якщо у вас є про нього хоч якась інформація, адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. Важлива будь-яка інформація. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.